Про що знімати юристам в YouTube? Наскільки юрист має адаптуватися під цей розважальний вайб? Подкасти через пошук не шукає ніхто. В себе на каналі корисно мати такі відео, які будуть постійно залучати трафік, не дивлячись ні на що. Просто отак брати і повторювати. І в принципі я би не радив такий контент і знімати для юридичної ніші. Ми зможемо розкрити цю людину тільки в діалозі. Прибіг з наради, нацепили мікрофон, змусили наговорити. Як зрозуміти, що ти можеш на цю тему знімати довго? Боже, а що це, коли я на нього підписався? Це ще не факт, що якщо в мене YouTube канал про мобілізацію, він стане успішним. Не факт. Ютубу байдуже. Ага. Йому все одно. Ютуб буде рекомендувати, неважливо, студійне це чи не студійне. Привіт! Це світлий подкаст про маркетинг для юристів. Олексій, про що знімати юристам в YouTube? Ну вони не всі танцюють, не всі... Танцюються більше до TikTok. Не всі готові знімати відеоблоги. Да? Є певне розуміння, що це має бути експертний контент, юридичний. Наскільки він має бути юридичним? Все ж таки YouTube – це розважальна платформа, навчально-розважальна платформа така, да? Наскільки юрист має адаптуватися під цей розважальний вайб, чи може він просто, вона, компанія, викладати експертні відео? Угу. Про що? Ну, танцювальні тренди точно не потрібно. Тут потрібно проаналізувати чітко, і це, коли це, наприклад, роблять спеціалісти, які спочатку починають правильно, роблять в основному стратегію, і там це визначається. Тобто аналізується ринок, конкуренти і, головне, цільова аудиторія. Тобто, що дивиться твій глядач на Ютубі. Навіть сам Ютуб з часом показує в аналітиці, в вкладці «Аудиторія», відео, які дивляться ще твій глядач, окрім твого каналу. І ось це важливо. І чому це важливо? Щоб подивитися, в цілому заміряти температуру. Чи це той глядач, на якого ти цілився, чи це якийсь інший глядач. Що на тих каналах виходить? І там є ще й канали, які теж дивиться твій глядач. Тому аналізуєш, що підійде. Чи це бізнес-аудиторія, вона б заходить на YouTube, от вони сценарій поведінки на Ютубі, вони заходять там на вихідних, коли в них є час, бо вони весь цей час зайняті. І на Ютуб, там, як школярі не заходять кожен там день по 3-4 години, вони заходять чітко, дивляться, там, подивився Forbes, подивився Федорєва, подивився ще щось там, і може в нього десь в цей слот випаде ще й твій канал, якщо йому це цікаво. Тобто знайти своє місце ось в цьому списку, на цій поличці зацікавленості потенційного глядача. От треба дуже гарно, глибинно розуміти його, хто він і що він дивиться на Ютубі. І, відповідно, зробити щось таке. Це може бути в основному якісь розмовні відео. Чому? Тому що от епоха, коли знімали просто статичне голова, що розмовляє, так, умовно, вона, в принципі, йде. Тому що ці відео в основному коротші були, а YouTube з часом ще більш виражено почав краще рекомендувати довгий контент. Ну, якщо говорити не про шортс, а про лонгформ. І ось чому ми бачимо таке засилля подкастів подкастів інтерв'ю. Тому що тут, по-перше, не потрібно довго готуватися, і якщо це там власник юридичної компанії, наприклад, він може прийти, він знає вже він там 20 років знає свою сферу, йому не потрібно вичитувати текст, там, говорити на суфлер, бо часто люди говорять на суфлер, це просто виглядає дуже дивно, якщо вони не підготовлені до цього. І це буде, скоріше всього, формат, в якому можна показати свою експертизу, але не нав'язливо, не продаючи в лоб, а це буде поміж строк. Люди будуть бачити, що це якраз спеціалісти, що вони працювали з такими кейсами, які якраз наш. І на це якраз може працювати дуже гарно залучення гостей. Тому подкаст, інтерв'ю, тут нічого, велосипед не придумаєш, це такий самий ходовий формат, який може підійти. Але ж має бути декілька рубрик, я наскільки пам'ятаю, да? Що має бути довгі відео, мають бути коротші відео і мають бути деякі рубрики, що повторюються. Тому виходить, що подкаст, якщо це подкаст юридичної компанії або у юриста, це одна рубрика. Да? Друга рубрика – це може бути він-вона, якесь соло-відео. Можливо. Да? А що ще може бути?
Треба подумати під пошук. Тобто, ще коли придумаєш формати на канал, які будуть рубрики, мати уявлення, як це будуть знаходити. Тут в основному подкасти через пошук не шукає ніхто. Зайшов на головну, тобі пропонується щось свіже, клік, перегляд. Або там дивляться подкасти, відбирають собі, наприклад, наперед, і десь там автомобілі включають, ще десь там, якісь є сценарії використання, хтось там на кухні слухає. І треба зрозуміти, який ще можна формат, щоб отримати різноманітний трафік. В основному це ще щось під пошук. Тобто чітко проаналізувати ринок, зрозуміти, що є, що люди гуглять, які вони вирішують питання свої, наприклад, в юридичній сфері, і відзнімати такий контент. Це теж може бути короткий контент, але не обов'язково це буде формат, де буде просто там людина так от розповідати, сидіти. А як це може бути? Це може бути теж взаємодія, це може бути теж розмова, але коротше відео. Ну так, типу, ти маєш на увазі, коли там хтось за кадру задає питання. Так. Формати можна урізноманітнювати так, щоб це знову ж таки не виглядало як от типовий дикторський такий брендовий контент. Ми зараз вам розкажемо. Тобто часто такі відео бачиш, і ти розумієш, що вони потрібні більше компанії, аніж глядачеві, який це буде дивитися. От, потрібно відштовхуватись від запиту, який є у аудиторії. Можна навіть у своїх клієнтів запитати, що вони дивляться. Це теж класно працює. Тобто зробити такі типу глибинки, але конкретно по їхнім вподобанням на Ютубі. А як саме це може допомогти, якщо там клієнт скаже, я дивлюся Forbes, а другий скаже, я дивлюся огляди авто, третій там дивиться про інвестиції. От у нас є, це мала вибірка, 3 людини. Наприклад, 10 людей дивляться про інвестиції, а ми займаємося земельним правом. Інвестиції в землю ми можемо поговорити, звичайно, але там далі можуть бути якісь дуже вузькі питання, які, на перший погляд, це не пов'язано. Огляд авто, інвестиції – наша ніша. Як мінімум, можна тоді по цим каналам вважати, хто для них є безумовним лідером думок, і залучати в свій контент їх, якщо ти можеш до них дотягнутися, до їхніх лідерів думок. Вони вже притягуватимуть ось цих людей 3, і схожих на них багатьох ще там. Плюс можна згадувати подібні теми, які обговорюються на тому ж Forbes, наприклад, але просто в своєму контексті. Forbes теж часто про якісь юридичні речі говорить і в статтях, там, і в відео можуть щось зачіпати це. Тому це дасть розуміння хоча б напрямку. А де можна красти ідею? Знаєш, от є книга «Кради як художник», да? Тобто ти можеш надихатися і маєш надихатися якимись прикладами, форматами відео, що можна взагалі робити, але не в своїй ніші чи в своїй. Де дивитися? Ось тут якраз найкраще перше це в своїй, якщо є. От дуже погано, наприклад, коли в Україні починає хтось робити YouTube канал і немає ще такого каналу. Тобто це не Блакитний океан? Не Блакитний океан, так, червоний. Тобто навпаки, блакитний. Так? І виходить так, що на кого орієнтуватись? На американські канали? Ні, вони абсолютно будуть нерелевантні, там своя історія, свій ринок. Тому, якщо є такі канали, це вже класний маячок, що воно працює і є під це глядач. Тобто аналізувати інші канали. Але я в роботі з юридичним каналом аналізував конкурентів дуже багато. І є дуже багато каналів, які нерелевантні. Тобто вони не підійдуть, щоб з них щось брати, тому що вони, в принципі, заявлені як юридичні, але вони розповідають хтось там виключно про сімейне право, хтось там якісь інсайди на рівні нотаріуса на вуглу будинку, як щось там переписати, якесь майно, і це можливо комусь потрібно, так? Але скоріше за все, якщо ви займаєтесь там якимось нішевим, воно вам не буде цікаве. Тобто треба гарно дуже відбирати по темам. І тут можна порадити відібрати схожих і подивитись, що у них набирає перегляди, що у них є evergreen контентом. Тому що зайти просто подивитися найбільше відео, там можна на Ютубі відфільтрувати, там популярні. Це може бути хтось десь їх опублікував, наприклад, там воно з зовнішнього трафіку набрало. Якась ситуативна була тема, яка тоді була актуальна. Знову ж таки, накрутили або реклами, або якось ще.
І це орієнтира ніякого не дасть. Краще дивитися ті відео, які зараз набирають перегляди, причому вони є, там не вчора вийшли, а якісь такі там вже полежали. Це evergreen контент, який може вам дати якийсь напрямок, щоб ви робили подібне, і в себе на каналі корисно мати такі відео, які будуть постійно залучати трафік, не дивлячись ні на що. Ось їх можна красти спокійно, а все інше можна дивитися вже по своїм. Просто отак брати і повторювати на цю ж тему, чи як схожа тема, але там інший погляд, інший формат. Чи прям береш і повторюєш? Ви ж як експерт побачите там якісь недопрацювання, правильно? Ви можете це покращити. Плюс, якщо це відео, яке, як я кажу, полежало вже так, то, скоріше всього, його можна актуалізувати, щось змінилося. В юридичній сфері багато чого міняється, і можна адаптувати це під себе. Що не потрібно красти, так це ось ті відео, які схожі на новинні відео, тобто ті відео, які довго не проживуть. Тобто там є якась тема, прийняли якийсь законопроект, там ФОПам підвищать податки. Умовно. Такі канали живуть тоді, коли вони постійно, кожен день, ось як новинарі, знімають цей контент, і вони на цьому трафіку живуть. Він там постійно. Вони перестануть 2 дні нічого не познімають, в них все впаде. І ось такий контент собі красти як художник, немає ніякого сенсу. І, в принципі, я би не радив такий контент і знімати для юридичної ніші, якщо ви ось не той, хто розповідає про якісь проблеми сьогодення і живе ось на цьому трафіку. Але в основному ті, хто цим займаються, це контент-мейкери скоріше, а не той портрет, про якого ми говоримо, власник юридичної компанії, йому не буде коли цим займатися. Цікаво, тому що це як одне з перших, що приходить в голову, це знімати огляд якоїсь новини. Тому що це умовно може бути хайпом, умовно це буде актуально, і більше людей подивиться це, ніж не новина, а просто якась стала інформація. Але виходить, що цей контент, він швидко стає неактуальним. І всі вершки збирають ті, хто вже є великими каналами. Новинний канал, наприклад. А ми ж говоримо про канали, які починають тільки. Тобто, якщо є або новини, або якийсь юрист, не будемо називати якісь у нього 100-тисячник і так далі, і він тільки цим і живе, що знімає просто так на телефон, якась новина, хайп, заголовок кричущий, і ви його ніяк не переб'єте і нічого собі не отримаєте, а навпаки, порівняєте з ним у сприйнятті глядача, і чи на імідж це гарно спрацює, не факт. Я думаю, що важливо ще сказати, що, чи погодишся ти з цим, що потрібно знімати про те і в такому форматі, як подобається тобі. Клієнт – це дуже важливо, ми знімаємо для клієнта в тому числі, але сам формат і стиль, він має бути притаманний самій людині. Тобто, якщо людина така провокаційна сама по собі, це її стиль комунікації, поведінки, в принципі. Для неї буде нормально знімати оці новини хайпові, або робити відео якісь, не нудні, а більше такі з причинкою, де щось когось розбирати, і навіть прізвища певних людей згадувати. І для цієї людини це буде ок. Для іншої людини це буде проти її цінностей, проти її правил. Вона не буде це робити. Маркетологи скажуть, наприклад, піарники, що це потрібно робити, а людина не хоче це робити. Я думаю, що в такому випадку це не потрібно робити, навіть як би це актуально, класно не було. Тому що воно буде зчитуватися як щось штучне, щось ми самі собі придумали. Якщо людина любить філософські дискусії, то я думаю, що потрібно цей формат якось придумати, як його інсталювати в канал, щоб їй було з ким спілкуватися, наприклад, вона не любить соло-відео. І їй буде цікаво, ми зможемо розкрити цю людину тільки в діалозі. Так, це важливо. Ось якраз про розкрити людину в діалозі, це для більшості підійде, тому що ось ці відео сухі, там, де видно, що змусили, що прибіг з наради, нацепили мікрофон, змусили наговорити ці 10 хвилин тексту, побіг далі. Воно видно, і воно нікому не буде цікаво. Про те, що якщо людина, наприклад, сама по собі така активна, екстравагантна, і вона хоче знімати в такому стилі, це теж окей, але потрібно тут співставити з своїм глядачем, а говоримо глядачем, розуміємо потенційним клієнтом, чи для них це ок теж. То якщо ок, без питань, тобто це може бути. І ця теза про те, що якщо людина соромиться, то не потрібно їй робити якимось епатажною і так далі, фарбувати волосся. Погоджуюсь. Як зрозуміти, що
ти можеш на цю тему знімати довго. Я пам'ятаю, ти казав, що це дуже важливо. Як зрозуміти, що в мене є теми, на які буду знімати півроку, рік? Ну, по-перше, спробувати їх виписати. У нас навіть з тобою був такий кейс. Виписуєш, потім розумієш, вперлися в стелю і не вийде з цього рубрики надовго. А коли виписуєш, то це допомагає. Я думаю, що це саме основне. Подивитися, знову ж таки, якщо є конкуренти. Але часто буває, що хочеш, це майже завжди таке буває, що конкуренти погане все. Я знаю таку ідею, що зараз все вистрілить, зараз все залетить. І от якраз в таких моментах, часто, коли оцей ентузіазм, він вище раціонального, треба, щоб хтось підключився і допоміг це розписати на папері і продумати, чи буде це вдовго. Можна зняти пілот, якщо дуже прямо хочеться, зняти пілотний випуск якийсь, подивитися реакцію аудиторії. Угу. Тобто, щоб юридична команда або юрист почав вести YouTube-канал, потрібно прописати тем на рік? Не зовсім на рік, хоча б на на квартал можна прописати, і це не так складно. Якщо там виходить, навіть якщо 8 відео на місяць виходить, все одно це можна зробити по декілька рубрик і все. Тим паче, якщо одна з рубрик буде розмовна, і там ти розумієш, що в цей формат можна додавати щось різне, і воно не потребуватиме чіткої якоїсь теми прив'язки. Тобто перед стартом юридичного YouTube-каналу потрібно написати тем на 3 місяці десь, да? Хоча б так. І мати відзнятий матеріал на перший місяць. Так, на перший місяць бажано, тому що особливо там, де це дуже залежить від зйомок головного героя, наприклад, власника компанії, можуть там бути якісь відрядження, ще щось. І щоб не переривати цей цикл, тому що на старті YouTube каналу дуже бажано, щоб була чітка інтенсивність, якраз для того, щоб ось цю аудиторію, про яку ми говорили, напрацювати, вона прийшла, там було спочатку по 20, потім по 50, по 70, по 200 і так далі, щоб воно росло. Тому що якщо робити паузи, то виходитиме така історія, коли люди підписались, їм сподобалось, це реально жива аудиторія, але довго не виходив контент, в них накопичились вже нові вподобання, і вони перебивають ті їхні старі підписки. Навіть як користувачі ми можемо з тобою зайти в свої підписки на Ютубі і побачити, що є якісь канали, боже, а що це, коли я на нього підписався? Так, є таке. Так, було цікаво колись. Щодо ніші, як правильно обрати нішу, якщо юридична команда, вона вузькоспеціалізована? Чи є такий потенціал в Ютубі у них? Наприклад, коли ми кажемо про B2C, ми розуміємо, що це така більш широка аудиторія, ти вже сказав. Якщо ми кажемо про тему мобілізації, ми розуміємо, що це тема дуже актуальна, вона мінлива, багато хто цим питанням цікавиться, тому, ймовірно, незважаючи на високу конкурентність в Ютубі, ці відео можуть переглядати. Щось може вистрілити, якщо там встигнути щось першим зробити і так далі. Плюс-мінус, хоча знову ж таки, якщо там говорити про цю тему або подібні, так, на прикладі цієї теми, якісь дуже ажіотажні, то знову ж таки, скоріше за все, якийсь новинний канал, якийсь великий канал про юридичні тематики, все одно це зробить першим. Якби ти не старався, навіть якщо він зробить трошки пізніше, в нього буде більше об'єм. І це така стратегія дуже... Тобто це ще не факт, що якщо в мене YouTube-канал про мобілізацію, він стане успішним? Не факт. От зараз вже не факт. Якщо б це було там декілька років тому, можливо, так. Добре, а якщо юридична компанія вузькоспеціалізована, вона працює, наприклад, з аграріями, або ще вужче, вона працює з податковими питаннями, податковими спорами для агрокомпаній. І їх ідея в тому, що такі відео будуть дивитися в Ютубі. І, наприклад, вони знайшли підтвердження в Ютубі цієї ідеї. Так? Про що їм знімати довго, якщо вони вузькоспеціалізовані? Як їм розширити цю нішу для Ютубу? Чи потрібно це робити? Яка стратегія для них? Тут може бути потрібно це робити, якщо от вони, пам'ятаєш, я казав, якщо це B2C, тобто B2B, і треба зрозуміти, якщо ті, хто приймають рішення про співпрацю, так, вони є аудиторією Ютубу, якщо є, відповідь ствердна, там по якимось припущенням хоча б, або по опитуванням краще,
то можна робити. І можна робити, просто розширювати якраз на сферу інтересів, наприклад, бізнесову. Тобто щось більше робити про бізнес. Все одно якась вибірка буде тих, хто дивиться і про, тобто про їхній бізнес. Не обов'язково тільки про юридичні питання в агро. Можна робити в цілому про агро, але умовно не для, грубо кажучи, тих, хто працює в полі, а тих, хто топ-менеджмент. Там якісь проблеми, якась десь там відбулась виставка, десь якийсь є корисний діяч, про якого знають, запрошуєш його до себе. Тобто все, що навколо цієї тематики, можна пробувати собі взяти. І можна аналізувати, наприклад, взяти якісь нішові видання. Навіть в нас в Україні, навіть якщо якась нішова тема, все одно часто буде якийсь ЗМІ, якийсь сайт, якийсь паблік, чи хоча б група в Фейсбуці. Але скоріше навіть це може бути ЗМІ. Подивитися, які статті вони випускають. Там ж теж сиділи роками редактори і ламали голову про те, як залучити ось цих, не знаю, 2000 топ-менеджерів, які є в Україні, які відповідають за ці напрямки. І просто дивитися, що вони роблять, і можна там статті перетворювати в відео. Тобто, по суті, ми розтягуємо юридичну тематику на більш широку, на бізнесову. І там можемо запрошувати тих самих гостей з цієї сфери. Так, обираємо, що їх хвилює. І ось про це говоримо, але постійно в цей контекст додавати якусь свою експертизу і згадувати, що хто ви і навіщо. Тобто у цього каналу є майбутнє в цілому потенційно. Так. Зараз такий час, що люди розкидані по країні і по країнам. І іноді ті люди, які тебе цікавлять як гості для твого Ютубу, вони десь знаходяться не там, де ти. В іншій країні, в іншому місті. А ти розумієш, що вони можуть бути цікаві твоїй аудиторії. Тому є там різні сервіси, і ти можеш знімати подкаст не в студії, як ми зараз, а писати умовно в Zoom, тільки не в Zoom, через онлайн. Наскільки у такого формату є майбутнє в Ютубі? Чи буде це з часом навіть Ютуб рекомендувати такі відео? Як це може працювати? Взагалі, тобто в тебе мають бути такі студійні відео і отакі онлайнові. Чи це може бути канал тільки з онлайна? І ми розуміємо, що прийдуть, може, на людину, може, прийдуть на тему, так підтягнуться, але чи впливає сам формат на те, щоб люди його дивилися в Ютубі і на те, щоб Ютуб сам його підтримував? Так, таке питання актуальне, і от його можна на декілька напрямків розділити. Я почну з того, що залежить від того, наскільки зайнята ніша. Умовно, ти знімаєш в Zoom, а є хтось, хто знімає абсолютно про те ж саме, тільки ось в красивій студії. Висновок, скоріше за все, твій канал буде вторинним. Тому що от я по прикладу новинних каналів, які от після 22-го року заполонили YouTube, і телебачення в YouTube прийшло, і з'явились нові різні проекти, авторські, неавторські, медійні. І на початку проходило все, що завгодно. Можна було зняти просто там з місця подій щось, якісь там на смартфон, і це дивилися. А далі вони почали підтягувати і якість, і більше з'явилося студійного чогось. І хтось, наприклад, бере кількістю і далі там знімає з експертами, але 80-100 відео на день. Реально є такі новинні канали. І просто там експерт підключається в студію. А хтось бере, робить там 1-2 випуски на тиждень, але глибока аналітика, і це там студійний формат. Якщо такої конкуренції нема, давай відштовхуватись від того, що це щось таке нішеве, що в принципі в тебе і є, то цілком нормально знімати через ці сервіси. Там, крім Zoom, є там, наприклад, можна назвати StreamYard, там, і Restream там, і так далі. Люди підключаються, вони просто зручніші, тому що там в Zoom якість там гірша. Люди підключаються просто за посиланням і говорять з тобою. Можна пробувати це зробити ще красивіше. Можливо, бачила на якихось бізнес-каналах, того ж Федорєва, якого ми згадували. Він там періодично десь колись брав інтерв'ю там в когось зі Штатів, наприклад. І він як це робить? Він просить ту людину поставити в себе там на штатив смартфон або там якось в себе ставить камеру. Тобто він розбавляє це кадрами, і вже в нього є не просто зум-картинка, так? Так. А є вже більше можливості перемикати ці ракурси, і воно цікавіше грає. І якщо сказати інший напрямок, це чи буде рекомендувати це YouTube,
скажу так максимально грубо, Ютубу байдуже. Ага. Йому все одно він буде дивитися на ось ті показники, які ми проговорили. Чи клікнули на картинку, ну тобто, чи є CTR, чи потім, коли клікнули, залишились довго і подивилися там твій подкаст, там, хоча б там, не знаю, 30-40%. Все, якщо така історія збулася, то YouTube буде рекомендувати, неважливо, студійне це чи не студійне. Тому можна пробувати. І чим більша унікальність цього контенту, тим більша вірогідність. І ще в основному ті, хто знімають ось так простіше, а не студійно, вони беруть кількістю. Тобто вони реально частіше виходять, це легше знімати, дешевше, там іноді навіть монтувати нічого не потрібно. Відрізав спереду і з кінця все випускаєш в той же день, там через годину. От така відповідь. Добре, дякую. Тобто, якщо будуть і такі відео на каналі, то Ютубу байдуже, він дивиться на клікабельність і на перегляди, Так. по суті, на цікавість.